Которые у Христі, голову Долинської ТГ, депутати, всі тут зібрані, слава Ісу Христу. Незважаючи на те, що вибори вже відбулися, життя подовжується. Ми свідомлюємо, що всі потреби потребуємо один до одного, і щоб жити далі, мусимо думати про майбутнє. Але майбутнє можна збудувати лише пліч-опліч один з одного. Багато хто вважає, що досягнути щасливого майбутнього нереально. Однак щастя – це дар гармонії між цілим і окремими його частинами. Навіть наука трактує реальність як місце, де всі елементи взаємопов'язані та взаємодіють. Як було б чудово, якщо б розвиток науки і технологій гарантували б усвідомлення потреб наших ближніх. Як було б чудово, якби потреби ближніх стали вирішальним аргументом ухвалення політичних, економічних, наукових рішень. Як було б чудово, якби потреби ближніх стали основою у взаєминах між людьми нашої громади. Якби було б чудово, якби ми стали солідарними із нашими ближніми у їхніх потребах, а вони у наших. Солідарність – це не автоматичний механізм. Її не можна запрограмувати чи управляти нею. Це добровільна реакція, що народжується в серці кожного із нас. Це усвідомлення того, що життя, незважаючи на чисельні суперечності, це дар. І що джерелом і сенсом життя є любов. Тож ніяким чином не може стримати бажання чинити добро іншій людині. Дякувати Богові, що жодна система не здатна знищити наше бажання відкритися для добра, співчуття і здатності реагувати на зло. Бо все це проростає глибоко в наших серцях. Серед мороку нинішніх конфліктів кожен із нас може стати яскравою свічкою, як нагадуванням про те, що світло долає темряву. Сьогодні маємо надію, чесноту серця, яка не замикається в темряві, не живе минулим або ще одним днем, а здатна побачити майбутнє. Вона всесильна, бо досить крихітної іскорки, що плекає надію, щоб зруйнувати мури пітьми. Часто достатньо лише однієї людини, щоб надія існувала. І тією людиною може бути будь-хто із нас. А потім ще хтось, і ще. Тоді врешті все перетворюється на ми. Надія починається з одного, а коли вже є ми, спалахує революція ніжності. Ніжність – це шлях для найсильніших і найхоробріших. Що ж таке ніжність? Ніжність – це любов, яка наближається і стає реальною. Ніжність – це дивитися очима, щоб побачити іншого і слухати вухами. Щоб почути іншого, дітей, убогих, тих, хто боїться майбутнього. Ніжність – це задіяти свої руки і серце, щоб заспокоїти іншого, подбати про них, хто потребує опіки і нашої допомоги. Ніжність потребує перебування на одному рівні. Сам Бог зійшов до нас, прожив усе своє земне життя серед нас, розмовляючи, справжньою моєю любов'ю, щоб бути на нашому рівні. Ніжність – це шлях для найсильніших, найхоробріших чоловіків і жінок. Ніжність – це сила, а не слабкість. Це дорога солідарності і смирення. Завдяки смиренню і практичній любові влада, навіть найвища, найсильніша, може стати на служіння добра. Майбутнє
не лише в руках політиків, визначних лідерів чи великих компаній, але майбутнє людство насамперед у руках тих людей, які бачать в іншій людині її «я» і сприймають себе як частину «ми». Ми всі потребуємо один одного. Друзі в Христі, якось так Боже провидіння вчинило, що ми, власне, живемо в Долинській об'єднаній територіальній громаді. Часто виникає питання, що Бог хоче від мене, от від кожного з нас. А Божа воля є якраз в тому, щоб ми разом чинили ту Божу волю, щоб ми разом будували Царство Боже, щоб ми разом йшли до Царства Божого. І знаєте, для того не дуже багато потрібно. Мені здається, що Христос вимагає мінімально, де двоє або троє зібрання в моє ім'я. Там ми можемо вершити великі Божі діла, які завжди направлені на добро і на любов ближнього. А що може краще свідчити про нас, як те, що сказано в книзі «Діяння апостолів»? Подивіться, як не любляться. Так говорили про першу спільноту. Я також всім бажаю того, щоб про Долинську ОТГ говорили, подивіться, як не любляться. Ми є всі створені для того. Для цього ми маємо бути солідарні, мати надію на майбутнє і жити ніжністю. Високопреподобний голова, дорогі депутати, я бажаю вам тої солідарності, єдності, надії, ніжності у вашій праці на благо цієї Долинської територіальної громади. Нехай Боже благословення спливає на вас і на нас, і щоб ми завжди намагалися виконати Божу волю. Повірте, що Бог дуже сильно благословляє, коли ми шукаємо і хочемо виконати Божу волю. Нехай Божа сила, Божа могутність, Боже милосердя буде з нами на всіх наших дорогах, на нашого життя. Слава Ісусу Христу!